На площі біля облдержадміністрації місцеві автомобілісти готуються до старту пробігу. Вішають прапори та закріплюють банери. Керівник групи дає останні настанови. Зібралися тут, аби розказати людям про злочинців, які займаються торгівлею людьми. Антон Баранов підтримав ініціативу, оскільки був на подібній акції у Харкові декілька років тому. Проходили з друзями, до нас підійшли, сказали, підпишіть, будь ласка, петицію о забороні органів, ну, продажі органів у людей, тому що на сьогоднішній день вже тоді казали, що і у живих людей вже забирають органи, ну, в лікарнях. Ми з друзями підписували тоді ці петиції. До автопробігу долучилося 17 областей. У нас в регіоні він пройшов за маршрутом Полтава, Малий Тростянець, Нові Санжари, Решетилівка, Жовтневе, Диканька, Полтава. Організатор заходу – громадська організація «Полтавський центр сім'ї, родини, дім». Вони – члени Всеукраїнської коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми. В світі існує велике кількість людей, які хотіли б улучшити своє здоров'я для того, щоб отримати нові органи. Але для цього їх потрібно брати у живих людей. Люди можуть соглашатися або можуть не соглашатися. Іноді це робиться принудительно, а чаще всього обманом. Кожен орган стоїть дуже дорого. За інформацією видання газета UA, в Україні людина коштує близько півмільйона доларів. Кістковий мозок – 5-10 тисяч. Рогівка ока – 4-5 тисяч. Серце – 200-250 тисяч. Легені – 50-100 тисяч. Нирка – 20-30 тисяч. Підшлункова залоза – 35-40 тисяч. Печінка – 30 тисяч. 1 кілограм волосся – 600 доларів. 1 літр крові – 20 доларів. Яйцеклітина – 300 доларів. Сперма – 20-25 доларів за дозу. Сурогатне материнство – 20 тисяч доларів. Знаючи наміри злочинців, правоохоронці застерігають обачно ставитися до різного роду пропозицій щодо продажу органів. Якщо вони знаходять оголошення в інтернет-мережі або ще будь-де, де пропонуються великі кошти за органи, то особа повинна розуміти, що вона потрібна таким злочинцям до того часу, поки в неї не вилучать дані органи. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно нелегально трансплантують близько 10 тисяч людських органів.